Зараз в стайні 7 коней. Вони різних мастей, віку та кожен зі своїми особливостями. Це у нас хоровод или просто Ваня. Ваня у нас в последнее время уже на пенсии. С началом войны у него начались проблемы с сердцем. Из-за постоянных обстрелов у него регулярно приходится ему колоть, потому что сердечный приступ у него это уже... Да. А так по молодости был Ван Хельсингом. Был такой демон, которого все боялись. А потом на старости успокоился. В сусідньому стійлі жує солому Петро. Цього жеребця привезли із Запоріжжя. В нього особливе призначення. Терапія – це от іменно з больними дітьми. ДЦП, всякі відклонення, аутизм, ну тут іменно, які відклонення. У них там спеціально є така сиділка, ну, на ньому їздять 2 сідла во время іпотерапії. Там под каждого ребенка подбирается комплекс упражнений, то есть для, ну, как бы, чтобы подходил к его диагнозу. И, в принципе, не каждая лошадь подходит под эпотерапию, потому что это психологически для лошади очень тяжело поддерживать. Цього коня по документах звуть Джерело, але Поліна називає його Кицею. Дівчина пояснює, чому. Парень, в принципе, такой талантливый, он, когда был помоложе, выступал, в конкуре выступал и знает выездку хорошо. Прадід його був чемпіоном міра по виїздці, звали Ігрок. І зараз він як-то більше, ну, як учебний лошадь. Якщо він, коли він був помоложе, його багатьом не давали із-за характеру, він був такий більш активний. Зараз він поспокійніше став, йому 16 років. В манежі по колу з різною швидкістю, змінюючи напрямок руху, верхи їздить Владислав. Чому вирішив займатися? Ну, мені подобаються коні. Прикольная. Сколько занимаюсь? Ну, с лета занимаюсь. Конь, это не, они больше непредсказуемые. Конь может просто бежать и потом начать козлить. Це коли кінь не слухається вершника. На підготовку одного коня для занять іпотерапією або звичайних прогулянок верхи йдуть місяці, розповідає Олександра. Є така програма реабілітації, як би, для дітей, які от... психологическая нуждается в помощи, ну, в принципе, для взрослых, с элементами ипотерапии. То есть это общение с лошадью, это умение ее погулять с ней, почесать ее, погладить. В принципе, оно очень хорошо снимает и эмоциональную, и психологическую нагрузку, вот, особенно после того, что пришлось нам в Николаеве пережить. В середньому заняття триває близько години, в залежності від мети вершника. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.